Історія української літератури, вона викладалася, вона читалася на філологічному факультеті ще в совєтські часи у курсі література народів СССР. Література народів СССР, да. Ось. І там з легкої руки Кузьми Григорьовича Хромченки курс по українській літературі займав вельми значне місце. Ну, проша це у нас на факультеті працюють відомі і перекладчики, і дослідчики української літератури, Вячеслав Петрович Рогойша, Тетяна Вячеславовна Кабжицька, які працювали і над перекладами, і над дослідженням української літератури. Вже тоді з'являлися ґрунтовні праці в 70-ті роки. І тому дослідження, воно, якби для нас вже це така дорога вельми традиційна, така стала. І коли ось прийшли 90-ті роки і починалося відкриття нових спеціальностей, нових відділень на філологічному факультеті, як Білорусь стала незалежною державою, то, звісно ж, питання підготовки своїх перекладчих кадрів воно було на першому місці. І ось тоді ми прийняли рішення об відкритті слов'янської філології, де б рихтували кожен год по некій новій слов'янській мові. Тому що для Білорусі кожен год набирати спеціалістів по кожній слов'янській мові було неметазгодно. Тому ось було прийнято рішення чергувати такий набор. І у нас набор україністів вже проходив, перший набор був у кінці 90-х років, і вже у 21 столітті пройшли 3 набори. В этом 2016 году планується ще один набор спеціалістів по українській і білоруській літературі. Ось зрозуміло, що просто набрати і рихтувати по українських підручниках неможливо. Тому на факультеті була організована і праця по підготовці і підручників, учебно-методичних допоможників. Ось, і тому у нас тут так само велася робота, ведеться робота, і силами Тетяни Вячеславовни, і Вячеслава Петровича, Эллы Юрьевны Дюковой, Николая Миколаевича Хмельницкого были подготовлены учебные допоможники по белорусско-украинских судьях, по белорусско-польско-украинских судьях. То есть мы разглядаем это питание довольно широко. Ну и по-ранейшему протягивается вивчення, викладання этого предмета української літератури у курсі література ближнього заміжжя для студентів білоруської філології, руської філології. Студенти спеціальності славянська філологія знайомляться з курсом історії української літератури у курсі славянської літератури. Що дотичиться нашої праці, так, ми звертали увагу на парагональний аналіз персоналій. Навіть зверталися до аналізу впливу філософії творчості українського Кобзара на мистецькі системи білоруської класичної літератури. Ми навіть зверталися до початку ХХ століття. В основному тут досліджували Якуба Колоса, Янка Купала, просачували взаємодіяння Аліси Горуна, Максима Потановича і інших. У минулому році був завершений нами такий проєкт, як мистецько-образна парадигма хронотопа у білоруській і українській літературах початку ХХ століття. І треба сказати, що методологію дослідження, у всякому разі ми так стараємося, весь час удосконалювати методологію дослідження, і у полі зроку весь час попадають, можна сказати, дослідження набувають міждисциплінарний характер. Ось, долучається етнопсихологія, долучається лінгвістична географія, філософія, культурологія. І весь час знаходимо нові нюанси в цих або судокрананню, або відрозненню поміж нашими світополітами, поміж мисленням. Ось. І ось то, що дотичиться цього хронотопа, то тут ми зверталися до аналізу наших, здається, таких самих простих, а майже бытових реалій, бытових природних реалій, як ландшафти. Ось. Вже давно всім відомо, що не тільки чоловік формує ландшафт, але і ландшафт впливає на чоловіка. І ось тут ми мкнулися просочити, яким чином типові білоруські ландшафти, а може бути і подобне. Так. І навіть і культурні ландшафти, такі як город, наприклад, урбаністичний компонент. Яким чином він проявив себе у білоруської літературної простори, як він був усприйнятий шерегом поетів, письменників, презентований.
і адрозніваюць паміж гэтым. І думаецца, што вось гэты ландшафт змяшчаюць вельмі вагомы такі анталагічны кампанент. І гэта робіць іх цікавымі менавіта для даследавання не толькі у плане эстэтычнага ўвасаблення, якія яркія краскі там мастакі скарыстоўваюць, як супернічаюць, можна сказаць, у выяўленні прыгажосці, але і які вось гэты нацыянальны змест нясуць гэтыя моманты.